Олег Борисов, Дмитро Білобров. Голос. У них вже є гість. Починайте. Полетіли до них. Київ голос для нас. Київ, Київ голос. Київ голос. Інформаційно-комунікаційна платформа Київ ФМ. та телеканалу Київ. Київ в, голос. Київ в Голос з Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ ФМ. Вітаємо абсолютно усіх, хто долучився до прямого ефіру Кива ФЕМ. Нагадаю, це програма Київголос і саме ця програма транслюється в ефірі Києва ФЕМ на хвилях 98 і в ефірі телеканалу Київ. Тому вітаємо і радіослухачів, і телеглядачів. Ну що ж, друзі, ми вже готові розпочинати з вами нашу сьогоднішню програму. Сьогодні йтиметься за Даринський район, і саме тому у нас в гостях сьогодні Ярослав Лагута. це голова Даринської районної місті Києві державної адміністрації. Пане Ярославе, раді вітати. Доброго ранку. Дякую, що долучились до що ефіру дуже багато обговорень насамперед, перед тим як вже поставимо перше питання, нагадаю, що у нас існує наш студійний вайбер, на який абсолютно кожна людина бажано, щоб сьогодні це був мешканець Дарницького району, написав своє повідомлення або будь-який коментар, або проблематику. Ми саме зараз маємо можливість напряму передати в письмовому, в письмовому вигляді цю проблему. І пан Ярослав Я певен допоможе її якомога швидше вирішити. Ну що ж, пане Ярославе, перше номер. А ти номер? Я я забув. Вот я думав, ти вже озвучиш номер нуль 009 98, 98 98 Номер нашого вайбера. Пишіть, будь ласка, я вже так. дуже хочу поставити перше. Давайте розпочинати. пане Ярославе. З одного боку, ваш район з точки зору житлового стандарту є напевно чи не найвищим у столиці. З іншого боку, люди часто скаржаться, мало зелені. Ні. Зелені, звісно, І що бетонні, бетонні джунглі. Що б ви відповіли цим людям, як Би ви сказали, де переваги, які мінуси, і як ці мінуси можна було б вирішити, дійсно є справедливість у ваших словах. Насправді, з одного боку, район один із найновіших в столиці, тому що забудова це останні 40-30 років масово почалася. з іншого боку, дійсно, це піщана територія, на якій на цих ґрунтах дуже складно розвивати рослинність. Тому певна проблематика є. Але якщо взагалі говорити про специфіку, про унікальність району, то в першу чергу я хочу відмітити, що це є спальний район. І якщо на Печерські пагорби, здебільшого, люди приїжджають працювати, і в Шевченківському центральному районі, то в Дарницькому районі люди проживають своїми родинами, повертаються туди після роботи, і відповідно і ми плануємо роботу відповідно до цього, тому що запит трошки відрізняються. Район має бути комфортним. Основну увагу треба звертати на рівень житлово-комунальних послуг. Тому останніми роками ми і розвиваємо ці напрямки в першу чергу. Озеленення минулого року було відкрито величезний оновлений парк партизанської слави. Це вхідна група, але ще декілька років буде продовжуватись поетапно його модернізація в цьому році з дня на день. Буде відкриття траси здоров'я, де звикли люди бігати, займатися фізкультурою. Тобто ми оновлюємо зелені зони, парк Бажана освітлюється, новий створюється парк Берковщина. Відверто кажучи, в суспільстві величезна потреба в Дарненському районі в місцях для комфортного відпочинку в парку партизанської слави тисячі людей збираються в теплий час, тому цей напрямок ми особливо будемо. Розвивати ще одна специфічна риса Дарницького району, яка, як на мене, стосується навіть більш ніж всієї столиці, всієї держави, тому що Дарницький район, за великим рахунком, це як вхідна група, це ворота держави. Поясню чому більшість іноземців, коли прибувають в столиці нашої держави, перше, що вони бачать після Бориспільської досить модернової і сучасної траси, це. Власне кажучи, Дарницький район, і е, перше враження про столицю складається про столицю України сучасної, складається не від е, Печерських пагорбів, а в, саме від Дарницького району. Тому наскільки комфортним е, і наскільки е, цікавим е, буде власне цей в'їзд, е, формується перше враження про державу. Взагалі, тому е, ну, наприклад, окремий біль і мій особисто, з яким постійно е, потребує е, роботи, це. Проспект Бажана і проспект Бажана це цілий комплекс проблем. Це і стихійна торгівля на метро, це і величезна завантаженість, цей південний міст, який є коркою, в яку впирається весь, весь рух після швидкісної траси. Тобто, проблематика є, специфіка є. Намагаємось покроково ці питання піднімати, вирішувати. Як щодо розвитку інфраструктури, тому що тут завжди в нас є проблема з лівим берегом загалом. Люди здебільшого і їздять працювати на правий берег. Тут постійно проблема в нас з кожного дня на мостах. Мости всі в аварійному стані. Ми всі у небезпеці. Мер Кличко молиться за те, щоб міст Патона не обвалився. Ми теж я особисто молюся кожен день за це безпосередньо. Тут цікаво, як розвивати інфраструктуру на лівому березі. Лівий берег здебільшого спальний район, мало місць, де працювати працювати, хотілося б, щоб люди працювали саме там, щоб їм щоб вони ну принаймні менше ризикували, коли вони їздять нашими моїм Насправді, мостами. дякую вам за, за такі афоризм, Бо цікаву фразу про, про молитву. Але насправді міська влада і районна влада не лише молиться, а й робить практичні кроки. На наступний рік заплановано комплексний ремонт, власне кажучи, і південного мосту постійно йде йдуть ремонтні роботи. Так вони певним чином також не впливають, і я особисто піднімав це питання перед керівництвом відповідних структур автодору і так далі. Тому що, ну, як на мене, потрібно всі ці роботи правильно планувати і робити їх здебільшого вночі, на вихідні, тоді, коли завантаження, так. але глобально. Цю проблему може вирішити е, тільки продовження е, великої окружної дороги. Такі плани є е, разом з народними депутатами. Ми також проводили і громадські обговорення і. Е, Проводили з цього приводу наради, щоб вислухати потребу, спланувати трафік, велика окружна. Вона набагато розвантажить власне бажана і південний міст, що дасть можливості не вантажному транспорту з усієї держави, а виключно мешканцям району комфортніше добиратися. Паралельною проблемою, про яку ви не говорите, є виїзд, в'їзд і виїзд мікрорайону Бортничі цього літа, коли ремонтувалась. Швидкісна траса на Бориспіль там взагалі був жах, тому що ну, власне на Бортничі є дві точки в'їзду-виїзду. І коли вони блокуються, весь район страждає, хоча район і так з досить. Складною інфраструктурою тому е, проблематика досить, досить велика, і вона потребує системного вирішення. Е, роками е, ці питання не вирішувались. Е, е, спроєктовано все і сплановано було багато десятиліть тому. Тому якщо ми вже так в проблематику занурились, то е, і екологічна проблема е, дуже важлива для дарницького району. бортницька станція аерації. рації да, не, не лише Бортницька. там і сміттєспалювальний завод спалювання завод. Так. До речі, електрофільтри, які встановлювали, їх встановлюють чи не щороку нові там їх багато треба. От Віталій Кличко нещодавно до речі презентував нові електрофільтри, які до речі знижують ось якраз ці викиди. На завершення, якщо ми з вами проговорили вже. Частково про е, тему спального району, як вирішити питання цих заторів і корок? Це ж питання агломерації, про яке говорила і Марина Хонда, заступниця кличка, і сам Віталій Кличко. Чи реально, якщо брати Дарницький район, е, чи реально якось? Прорахувати агломерацію, щоб люди або лишалися на роботі в Дарницькому районі, або можливо виходити за межі Дарницького району. От, ну в перспективі, я розумію, що це дуже довгострокова ініціатива, так само, як і розширення Південного мосту, будова нового і так далі. Е, ну, я я безумовно не є е, глибоким. Е, вустім, це думки. Я розумію. Так, цей, це думки. Я вважаю, що науковці мають це прораховувати. Але я глибоко переконаний в необхідності саме е, системного підходу, прорахунків. Ми дуже багато говоримо і про, про парковки на в'їзді з, з міста. Тобто, всі ці ідеї вони гарні. Але як на мене, має бути комплексна програма і комплексна візія, як розвивати транспортну систему. Тому що ну зрозумійте, навіть ширина підземного переходу підземних переходів свого часу фахівцями прораховувалась, виходячи з трафіку 40-річної давнини. Так і мости теж саме, да так, тому ну воно не розраховано просто на, на таку кількість автомобілів, людей власне і так далі, тому що навіть кількість населення Дарницького району це. Дуже умовна і дуже приблизна цифра, тому що пост, за статистикою 350 тисяч, а е, де факто вдвічі більше, тому що дуже багато інвестиційного житла, дуже багато людей проживають на зйомних квартирах. Окремою локацією є е, осакерки. Приватний сектор, який досі вважається е, літніми будиночками е, дачними, але угу. там здебільшого люди проживають е, цілий рік, е, тому все це потребує, ви правильно кажете, системного і фахового підходу і аналізу. І на завершення, якщо Давай, можна, знов ж таки, е, південний міст. Зокрема, виконуючи обов'язків голови Кіотодору, пан Федоренко у нас в ефірі розповів, що наступного року будуть максимально оперативно намагатися ремонтувати міст. Будуть перекриття, будуть затори. Чи планується знов ж таки це можливо не ваше фахове? Втім, на майбутнє ви спілкуєтеся певен з людьми. Чи можливе, чи продумується якесь подальше впровадження можливо інших мостів? Можливо, це якось спиратися на Дарницький міст або інші якісь переправи, щоб все ж таки уникати цих заторів на майбутнє? Знову ж таки, ви правильно кажете, це не зовсім фахове моє питання організація дорожнього руху, але за досвідом, ну насправді, обмеження в'їзду в місто великого вантажного транспорту, яке було під час літньої спеки, воно дає свою, свою позитивну роль. Тобто, коли великовантажний транспорт пускається лише вночі, коли легковий транспорт відпочиває, це однозначно. Одна з мер, яка один з засобів, який йде на користь. Але що практичного можу вже сказати, що вже розпочалися роботи з облаштування з'їзду з, з Дарненського мосту, який в народі називають міст Кирпи, да, і да. як на мене, він він насправді недозавантажений, тому що не облаштовані комфортні з'їзди виїзди. Як на мене, це дасть можливість трошки просто перерозподілити трафік між перезавантаженим південним і недозавантаженим Дарницьким і перед тим як перейти до тези, от я з вами повністю погоджую щодо Дарницького мосту, тому що місцеві зрозуміють, фура може заїхати на міст, а з'їхати з нього не може, тому що там два заїзди, якраз у спальний район на Григоренка і далі вже на там тепловозну. І по факту фури там не мають права їхати. Вони їздити. не користуються проти... і не можуть користуватися. Якщо будуть з'їзди, це вже вирішить питання принаймні трошки. Давайте до наступної теми. пане Ярославе, готовність вашого району до зими, наскільки взагалі? Ми готові до того, що будуть і посипати знову ж таки і снігом дороги будемо посипати і посипати сіллю сіллю. Да. <ріст> <ріст> ну снігом хочеться теж посипати. І я іноді. бачу, ви уважно слідкуєте абсолютно. За головою, я... Треба за записувати записувати його афоризми <ріст> да, і здавати книжками, як він це і робив. А я такою да. друга частина книжок. Друга частина вже готується <ріст> до відправлення у бібліотеки. Все ж таки, наскільки Дарницький район готовий до снігопадів? Ну і до температур нам обіцяють до мінус 20, до речі. Ну, насправді, тут в мене позитивні новини для всіх мешканців Дар Дарна району. Район повністю готовий до зимового періоду і техніка. Я особисто перевіряв техніку. В ШЕО, готова техніка, готові відповідні суміші. Відверто скажу, минула зима була дуже сніжною і єдиний ресурс. Який, якого нам не вистачало минулої зими, це людський ресурс, тому що люди падали з ніг працювати щоденно, цілодобово відпускали їх на декілька годин відпочити і так далі. Стосовно технічної готовності питань немає. Причому за сучасними технологіями все організовано тротуари. І наближені до зелених насаджень зони не обробляються, не посипаються соляною сумішчю, Є відповідні реагенти, техніка, повторююсь, вся готова, тому все буде добре. Насправді, низькі температури вони не так страшні для інфраструктури як перепади через нульову температуру, яку от ми зараз найближчими Днями і очікуємо, і вже пару днів такого було. Коли дощ змінює, змінюється на сніг, це ожеледиться, і це з нею досить складно боротися. Стосовно великих морозів, тут інша проблема це в першу чергу проблема якісного опалення, щоб в домівках було тепло. І друга проблема це. Безхатьки, тому що коли температура знижується, дуже великий відсоток людей, які ну ми на жаль маємо такий прошарок в нашому суспільстві, тому ми минулого року організовували. Маємо досвід на цей рік, також запланували стаціонарні пункти обігріву, які стосуються до речі, не тільки великий біля Дарнинського вокзалу. Він стосується безхатьок, де і харчування організовано, але на в'їздах в, в районі. В місцях можливих заторів і так далі. У нас будуть мобільні пункти обігріву на випадок великих морозів. Тобто, хвилюватись не потрібно. Зима зима буде успішною, скажімо так, пане Ярославе, ви сказали 350 тисяч офіційно жителів. найімовірніше, що 600 тисяч, можливо, навіть трохи більше. 600 тисяч людей це сім'ї, це діти, яким треба і дитячі садочки, і школи. Ну і звісно, що подальше можливість отримати освіту. Наскільки взагалі це питання вирішується, просто зараз чи воно можливо вже вирішено на якусь ступінь? Е, ну насправді е, тут дві. Складових як у кожної речі, якість якісна і кількісна стосовно кількості, так і школи, і садочки в Дарненському районі перезавантажені. У нас іс існують школи, де більше двох тисяч навчається учнів, і досить складно організувати навчальний процес в одну зміну. З іншого боку, я пишаюся освітянами і взагалі системою освіти Дарницького району, тому що якщо ви подивитесь. Рейтинги середніх навчальних закладів, то саме дарницькі школи, ліцеї і гімназії посідають перші місця не лише в столичному рейтингу, а й в загальнодержавному. Але якщо повернутися до матеріально-технічного забезпечення, так школи досить нові і. Більше десяти навчальних закладів в районі мають власні басейни, тобто вони досить сучасні. Але з іншого боку населення зростає набагато більш стрімко, ніж розвивається інфраструктура району. Я інколи шуткую, що це мабуть пов'язано з тим, що лелека намальований на гербі Дарнінського району, бо ми є єдиним районом в державі, де е, з найбільшим темпами приросту населення із найвищою... так І з найбільшою народжуваності, так е, тому е, минулого року, до речі, ми реалізували дуже цікавий проект на базі 315 ї гімназії з надбудови четвертого поверху, і це був пілотний проект для всієї столиці. Зараз ми зараз ще в одному районі Києва за, за цим сценарієм реалізовується. І наступного року ми ще одну слов'янську гімназію плануємо таким чином надбудувати з основних переваг: це не потребує питань з виділенням земельної ділянки. Це не потребує питань додаткових мереж, електро, теплових і так далі. Факту все. Є. По факту все є. З іншого боку, тільки вдумайтесь, потужність класів додалось 18 класних кімнат. Потужність збільшилась на 500, умовно кажучи, місць. При цьому комплекс робіт з надбудови це не було лише надбудовою, Це була термомодернізація і переведення на енергоощадливі технології. І, Збільшена школа більш потужна, зрештою споживає менше ресурсів і надає менше навантаження на інфраструктуру району ніж до цієї реконструкції. А таких шкіл у нас ще 11 Клас. з типовим проектом. Слов'янська гімназія це та що неподалік Позняків, правильно. Ну, у нас багато гімназій неподалік Позняків. Так, ну це, це в цьому районі. Ну да, там це, це, це нова частина, умовно кажучи. Да, да, да. Я просто плутаю інколи там кілька ось таких нових гімназій. А дивіться, останнє питання дуже, дуже, дуже коротко, понад дві хвилини лишається. Дивіться. Проблеми житлово-комунального господарства, все ж таки, Дарницький район це новий район, здебільшого, але застарілий житловий фонд там так само існує. Як зараз комунікуєте з громадами? У нас це питання в кожному районі порушується. Як іде комунікація з громадами щодо там програми 70 на 30, щодо оновлення застарілого житлового фонду? Які ініціативи, будь ласка, е, питання не не те, щоб складне, але воно постійно потребує е, системної уваги. Е, дійсно, працюємо з громадами е, в цьому контексті. Хочу наголосити, що з 1025 будинків, які взагалом існують житлових в Дарненському районі, у нас керуюча компанія, тобто в комунальній власності, є лише трошки більше половини там 540. Е, у нас найбільша. Кількість будинків, де є інші форми організації експлуатації будинків, тобто найвища кількість ОСББ. Більше того, в співпраці з асоціацією ОСББ ми організували в нашому ЦНАПі роботу консультаційну для того, щоб цей процес розвивати з іншого боку. В комунальних будинках також кожного року реалізовуються певні проекти із створення і Індивідуальних теплових пунктів, із е, е, утеплення будинків, окрема п'ятирічна програма існує по асфальтуванню прибудинкових територій. Е, тобто програми є, вони реалізовуються зрозуміло, е, більше коштів, більший бюджет. Е, можливо, це можна було б робити швидшими темпами, але е, ця робота ведеться. Якщо в мене є ще час, чи вже на немає? Жаль, на, на жаль на жаль, але але залюбки да. запрошуємо вас ще дуже конструктивна розмова. Дарницький район найбільший ефірного часу найменше. Це от шкода. Тому, будь ласка, приходьте завжди раді будемо вас тут бачити. Відсто. Дякую. Я користуючись нагодою, вітаю всіх дарничан. Бажаю успіхів. Не знаю, чи попаду до вас уже до нового року. Тому всім гарних веселих свят в сімейному родинному затишку Дякую. і в теплі. Це найголовніше. Так. Ярослав Лагота, голова дуже. Дарницької районної держадміністрації в місті Києві. Був у нашій студії. Дякуємо вам. Ефір провели Діма Білобров і Олег Борисов. І далі слово передаємо телеканалу Київ. І звісно, в. В ефірі Києва ФЕМ буде для вас багато класної музики, класного настрою. І Андрій Погорілий розповість про новини стану на 11 годину. Усім класного дня,